Дивіться у цьому випуску тижня «Енерго». Гарна праця має бути достойно винагороджена. На жаль, не всі пам'ятають цей принцип, та в компанії «Хмельницькобленерго» його неухильно дотримуються. Про що йшлося на конференції трудового колективу «Хмельницькобленерго»? Лишень проминула череда зимових свят, як у «Хмельницькобленерго» вирішили зібрати конференцію трудового колективу. По-перше, щоб відзвітувати про виконання виробничих планів і колдоговору за минулий рік. По-друге, аби внести корективи до існуючої колективної угоди між адміністрацією компанії та трудовим колективом. В зв'язку з внесенням змін до деяких законодавчих актів України, законопроектом від 3 листопада 2016 року номер 5130, та в зв'язку з набранням чинності Закону України про державний бюджет на 2017 рік щодо встановлення мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року в розмірі 3200 гривень, виникла необхідність привести колективний договір у відповідність до законодавства, до чинного законодавства України, а також виникла необхідність регулювання інших питань, які виникли при виконанні колективного договору протягом того часу, який він у нас діє. За основу оновленого документу було взято існуючий колдоговір, однак із певними поправками, обумовленими законодавчими змінами, а також вдосконаленням системи заохочення працівників. Хочу підкреслити, що фактично ні один пункт не погіршує соціальних якихось благ для наших працівників, але більше впорядковує нашу діяльність. Якщо ви замітили, в 2016 році досить багато виходило регламентних документів, які впорядковують діяльність, які впорядковують бізнес-процеси діяльності. І хочу наголосити на тому, що ця тенденція буде продовжуватись. Незважаючи на те, що минулий рік видався для компанії «Хмельницькобленерго», як і для всієї вітчизняної енергетичної галузі, нелегким, хмельницькі енергетики завершили рік з гарними показниками, наголосив у своєму звіті очільник компанії Олег Козачук. Їм вдалося вписатись у визначений норматив технологічних втрат електроенергії, перевиконати інвестиційну програму та програму капітальних ремонтів, а також повністю погасити заборгованість перед енергоринком. У 2016 році компанія вперше повністю розрахувалася з ДП «Енергоринок», і у нас немає заборгованості перед ДП «Енергоринок». Такі оптимістичні звітні показники, звісно ж, передбачають і матеріальне заохочення за їх виконання. Бо хоч моральне задоволення та гордість за свою працю ніхто не скидав з рахівниць, однак матеріальний чинник залишається визначальним. Я вважаю, що результати діяльності компанії за 2016 рік позитивні, тому було прийнято спільне рішення дирекції і профспілкового комітету про виплату, підкреслюю, ми сьогодні будемо якраз обговорювати це в змінах до колективного договору, не 13-ї зарплати, а це заохочення за 2016 рік. Значить, коефіцієнт, він залежить, і та сума, яку отримує кожна людина, він залежить від багатьох факторів. Яке були премії, рівень премії по підрозділу по кожному працівнику, скільки людина працює, ну і там є багато чинників. А ще в компанії діє система матеріальних заохочень за виявлені випадки безобрікового споживання електроенергії. І в минулому році сума цих заохочень дуже відчутно зросла. Звичайно, така перспектива отримати вагомий додаток до платні не може не спонукати енергетиків до пошуку крадіїв, що й вони регулярно роблять. Та про це в наступному сюжеті. Далі в програмі. Не спіть, крадії. Регулярні нічні рейди перевіряльників з «Обленерго» геть зіпсували життя викрадачам електроенергії. Ніч, вулиця, ліхтар, аптека. Так, майже за класиком, відбуваються нічні рейди перевіряльників із «Хмельницькобленерго». Щоправда, аптека згодом знадобиться лише тому, кого впіймають на крадіжці електроенергії. За 2016 рік складено більше 130 актів про порушення з електроенергією. В середньому нарахування згідно методики НКРЄ складає 15 тисяч гривень, але є і більше нарахувань, які складають
30, 40, навіть і 60 тисяч гривень. Тобто для пересічного громадянина це значно дуже велика сума. Також Обленерго приймає міри щодо відключення електроустановки споживача після складання акта про порушення. Усі ці жахіття для впійманих на розкраданні. Решта ж громадян як цієї, так і наступної ночі міцно спатиме під заспокійливе мерехтіння вуличних ліхтарів, а енергетики тим часом щоночі здійснюватимуть рейди міськими вулицями. Бо, незважаючи на всі застереження, завжди знаходяться охочі випробувати долю. Ситуації різні, хтось когось підмовить, хтось комусь підскаже. І дуже багато випадків є, що через цікавість людина знає, вчила фізику в школі гарно, і от через цікавість взяла і зробила певну схему крадіжки. І каже, та я взагалі цим не займаюся, чисто через цікавість. А другому людина підказала, інша сусід, давай ось так зроби, бо я там десь бачу. І своєю присутністю ми застерігаємо від таких от несистематичних крадіжок. Є, звичайно, люди, які це ціленаправлено роблять, то вже з ними ведеться більш кропітка робота заміри, аналіз даних замірів, споживання. І ми тоді знаходимо цього порушника, знаходимо, яке порушення, складаємо акт-протокол. Якщо при необхідності відключається електрична енергія до повного погашення даного акту-протоколу. Осінньо-зимова пора – своєрідні жнива на ниві розкрадання енергії. Адже саме в цю пору стрімко зростає енергоспоживання, а відтак і з'являється спокуса обминути або обманути лічильник. Способи розкрадання вигадують різні. Тут, кажуть енергетики, українці – дуже винахідлива нація. Хтось врізається у проводку попереду лічильника, хтось намагається його загальмувати, використовуючи механічні засоби або магніти. Врізаються в електропроводку до лічильника, беруть електричну енергію, або в саму схему електролічильника, спотворюють, тобто якимись отворами загальмовують, отвори роблять для того, щоб предметами різними загальмовувати дискові лічильники чи електронні лічильники. Так само використання вже теперішніх методів крадіжки, тобто магніти постійні або генератори певні високочастот. Тобто єдине, що відпало, це відпали накиди. Ось не попадаються останнім часом, на моїй пам'яті, щоб накид, який був розповсюджений раніше, даний вид крадіжки, зараз якби це віджило вже. У Хмельницькому міському РЕМі для виявлення крадіжок організовано 8 бригад, які щоночі, навіть у вихідні, виходять у рейди. В арсеналі нічного дозору – сучасні вимірювальні прилади, що дозволяють безпомилково виявити підспільне енергоспоживання. У нас є вимірювальний прилад, який закинутий на воду в будинку споживача. Є в нас пульт, яким показує навантаження. Виділив нам вимірювальні штанги. Виділили нам зараз мікрометр, яким ми вимірюємо переріз провода при написанні акта про порушення. Кліщі вимірювальні виділили. Тобто до цього часу у нас би таких приладів особо не було. Давали нам штангу вимірювальну і все. І йдеш тільки штангою, толку вивести не можеш. Зараз на даний час трошки покращилася ситуація. Процес виявлення розкрадання чимось скидається на риболовлю. Правда, вудкою, себто штангою, тут виловлюють не карасів, а струм, що глупої ночі перетікає з мережі до котрогось помешкання. Це в нас пульт, який пов'язаний з вимірювальною штангою, тобто закинута штанга на провід, і на цей пульт передається ампери, скільки зараз, яке є навантаження на даному проводі. І цим приладом ми бачимо, скільки так само вимірюємо від підстанції, від голови лінії, на кожну лінію закидаємо, і ми бачимо ампери. Чи варто працювати по тій лінії, чи краще вже переходити на іншу підстанцію. Тобто такий прилад нам показує, можна підсвітити, так само можна ним підсвітити і саму штангу, якщо дуже погано видно. От зараз ми бачимо, закинули, є три, навантаження в нас змінюється. Піднімається до 12 ампер і падає до 3. Тобто в нас є, якби, споживача зараз щось включається, щось вимикається. Так само, от зараз, будь ласка, 12,6 ампер. З 3 піднялося до 12. Ну, це близько десь 2,5 кВт.
Доброго дня. Доброго. Міський енергозбут. Проводимо рейдову перевірочку до лічильника, потрібно вас. Проте зафіксований високий рівень енергоспоживання ще зовсім не означає, що тут енергію крадуть. По-перше, той чи інший громадянин може систематично споживати багато електроенергії. Або ж саме в цей день і в цю годину йому випало зайнятися чимось енергозатратним. Наприклад, зварюванням або одночасно пранням, пресуванням і переглядом телепередач. Та якщо лічильник відтворює весь той обсяг спожитих кіловат, жодних претензій від енергетиків не буде. Йдемо, міряємо навантаження вже безпосередньо на вводах в будинок, визначаємо, є навантаження, немає. І потім вже під ранок заходимо і перевіряємо, як на дане навантаження реагує прилад обліку. Тобто шукаємо, чи безоблікове споживання, чи кіловати, які залишилися неоплочені на електролічильнику. Є певне навантаження в споживача, ми визначаємо його середньомісячне споживання. Дуже чудово нам допомагає в цьому кол-центр. Якщо є якісь питання, ми завжди можемо на гарячу лінію подзвонити, нам завжди допоможуть в цьому. Підскажуть середнє споживання споживача, і ми вже бачимо, чи якби є... Варто цього споживача турбувати, чи він нормально, стабільно споживає електроенергію. Звичайно, що не скрізь перевіряльників зустрічають приязно. Трапляються і випадки агресії з боку господарів помешкань. Зазвичай це реакція тих, у кого і справді рильце в пір'ячку. Тому енергетикам доводиться залучати до своїх рейдових перевірок і правоохоронців. От. Пішли в рейд вночі, пройшлися. От є заміри, наприклад, виходить. В одній хаті більше-менше. Чекаємо 8 години ранку, коли вже можна спокійно зайти до людей. Підходимо, стукаємо, викликаємо хазяїна подвір'я. Ну, і говоримо, що от просто зразу ми роз'яснюємо, що, наприклад, у вас на хату йде велике навантаження, а от якщо звірити з базою даних, виходить, що мало платять люди за світло. І тоді просимо, щоб допустили до електролічильника, так як по закону вони зобов'язані допускати працівників енергозбиту. І якщо людина нічого за собою гріха не таїть, в основному пускають. Ну, деколи є такі люди, що дійсно вже як не пускають, це вже ясно, що на подвір'ї крадіжка електроенергії. Цього разу енергетики проводили рейд околицями маслозаводу. Це вулиці Трублаїні, Косюбинського, Київська, Березнева. І хоч на деяких лініях виміри зафіксували високі показники нічного енергоспоживання, перевірка лічильників розвіяла всі підозри. Все-таки клієнт потроху перевиховується, а може просто боїться втрапити в халепу, що теж непогано. Ви купили товар і за нього розрахувалися. Інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися. Інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів. Не позбавляйте себе цього. Якщо ви живете в селі і споживаєте до 150 кВт на місяць, то маєте платити за тарифом 71,4 копійки за кВт-годину. Якщо ви споживаєте електроенергію в межах від 150 до 600 кВт-годин, то по 129 копійок за кВт-годину. За спожиту електроенергію понад 600 кВт-годин на місяць потрібно платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину. Для міського населення тарифи становлять при споживанні до 100 кВт-годин на місяць 71,4 копійки за кВт-годину. При споживанні від 100 до 600 кВт-годин на місяць – 129 копійок за кВт-годину. Якщо ж ви споживаєте електроенергію понад 600 кВт-годин на місяць, то повинні платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину.